Ось такий продуктовий набір отримує адресно кожна родина Тягинської громади, що на Херсонщині, якою опікується Закарпаття. 600 коробок відправлять від Ужгородської міської ради. Є консервація, є борошно, є цукор, є олія, є макарони, також маємо гігієну. Це в кожної коробки ми зложили все необхідне для одної родини. А ще піддони з водою, макаронами, борошном, цукром. Подбали і про тепло. 20 буржуйок і дрова теж поїдуть на Херсонщину. Цілий каміон з гуманітарною допомогою запакували від міської ради. Долучилися активно і депутати від рідного Закарпаття. Показує, що ми не стоїмо осторонь. Ми постійно допомагаємо. І перший раз от в такому обсязі ми відправляємо допомогу. Я переконаний, що нам потрібно продовжувати. І я дякую кожному депутату, всім тим, хто долучився до цієї акції, в тому числі і рідне Закарпаття. Ми повинні лише разом формувати сьогодні на цю допомогу. І я переконаний, що ці люди, які знаходяться сьогодні на Херсонщині, вони очікують, вони чекають цю допомогу. Також кілька піддонів поїдуть від закарпатських освітян до колег з міста Херсон. Ми їм відправляємо і повербанки, і теплі речі, і продукти харчування, які, сподіваємося, їм допоможуть пережити нашу зиму і стануть в нагоді для того, щоб вони безпечно і комфортно перебували в місті Херсон. Але це не все. Ми будемо продовжувати цю роботу і сподіваюся, що дуже скоро ще одним грузом ми відправимо своїм колегам у Херсон таку потрібну для них продукцію. Це перша і не остання вантажівка з гумвантажем для жителів Тягинської громади, запевнили депутати міськради. Далі буде. Українці не залишають побратимів у біді. Працюємо разом на перемогу.